питаю, для чого потрібно навчатися інформаційній безпеці? Це ніби все так зрозуміло. Можна прочитати, розібратися, і деякі люди мені кажуть, що я одразу визначаю, де свій, де ворог. Я дивлюсь російське телебачення, щоб посміятися, які вони тобі. Ось я стою біля річки, це річка Дунай. З одного боку мені ніби все знайомо, але скажіть мені, будь ласка, при здоровому глузді я захочу перейти на той берег, наприклад, по дні. Ну, теоретично це ж можливо зробити. Або, наприклад, стрибнути і переплисти на той берег. Якби я таке зараз почала робити, скажіть мені, люди, поклавши руку на серце, що ви про мене подумали? Ну, напевне, ви подумали, що я роблю не дуже розумний і розважливий вчинок. А тепер уявіть собі, що це все річка, море, океани інформації, в яку люди стрибають, пливають, намагаються перейти на дні і вважають, що вони можуть там розібратися. Тоді ж, щоб переходити через Дунай, у нас є зручні мости. Щоб плисти по Дунаю, у нас є безпечні пароплави чи човни. Врешті-решт у нас є якісь там маленькі плаваючі засоби, або якщо якийсь плавець вирішить, що він настільки вправний, що може там плавати, він може взяти ще собі службу порятунку, яка допоможе. Так само, коли людина пірнає в інформаційне море, вона має перед тим подумати, може краще скористатися мостом? Може краще скористатися пароплавом, може краще подивитися, де тут ближча рятувальна станція, щоб у випадку, коли їй стане недобре, коли буде якась загроза її безпеці, вона могла нею скористатися. Подумайте про це, коли вам здається, що ви все розумієте в інформації.